Муніципальна варта планує демонтувати тимчасову споруду в парку Приморському. Підставою для демонтажу конструкції є анульований паспорт прив'язки. Муніципальні варті кажуть, що на відправлені два офіційні попередження власник споруди не реагував. Протягом року власник так і не з'явився. Ми вирішили перед сезоном і взагалі перевірити всі споруди, які або незаконно встановлені, або не відповідає дійсності документація. По даній споруді, по тир, чи це конюшня, чи тир, як вона там називається, да, то ми підготовили документацію на демонтаж. Подали проєкт рішення, зараз він знаходиться в міській раді і буде прийматися рішення на комісії виконкому. Ми зустрілися з Олександром Розіном. Керівник громадської організації «Центр розвитку спорту та творчості» є власником споруди в парку Приморському. Він проживає у Миколаєві. Зустрічаємося з ним в парку біля його конструкції. Каже, що має намір до літнього сезону переобладнати споруду в тир. Чому в занедбаному вигляді та не відповідає паспорту прив'язки, має свої пояснення. Є моменти пандемії і є моменти того, що ми доділювали, тут справа такого роду, що... Пока была стройка здесь, но опять же процессы, да, процессы. Есть процессы, которые хотелось бы подогнать, и она только планировалась в запуск в этом году. То есть она не работала, и я думаю, что при правильной поддержке она будет красивенькая в этом году стоять. Территория у меня действительно не заполнена полностью теми позициями, теми объектами, которые я хотел бы заполнить, поэтому я в этом плане согласен. Ну, есть вариант, конечно, что кто-нибудь поможет, но есть вариант, что я просто оставлю один тир и думаю, что мы благополучно договоримся. Красиво написано тир, что это будет расписано, тут будет такой стрелок, да, орел. Здесь внутри это тир с настоящими олимпийскими луками, который будет помогать детям, фокусировку развивать. Это приближение-удаление, называется аккомодация зрения. Анулювали паспорт прив'язки, бо виявили невідповідність заявлених тимчасових споруд в документах, пояснюють в управлінні архітектури та містобудування. Паспорт Олександр Розін оформляв під розміщення канатного містечка. Сам підприємець після, скажімо так, розголосу інформації щодо демонтажу вже звернувся поки що усно про те, що він готов оформити даний тір, привести його відповідність, як необхідно, щоб він був належного вигляду. На даній території у нас з комплексу схем передбачено, що там може зміщатися така споруда, як тимчасовий літній тир. Він може це зробити, але все одно це повинно бути зроблено не так, як те, що там стоїть. Питання про демонтаж або дати час на виготовлення нового паспорту прив'язки на тир будуть вирішувати члени виконкому. Крім цього об'єкту, на демонтаж муніципальна варта подала 4 об'єкти. Серед них кафе 88, літній майданчик, де розміщувались САПи. Ці проєкти рішень мають бути розглянуті на найближчому засіданні виконкому.